Хмельничанка Олена Василевська розповідає, що на отримання результату тесту, потрібного, аби виїхати за кордон, очікувала кілька годин. На днях ми отримали результат, і тепер я мушу пред'явити цей результат в аеропорту при посадці на літак. Аналіз ми здавали біля 10-ї години, а результат ми отримали о 3-й годині. Повністю він був придатний для пред'явлення в аеропорт. Для тих, хто перебуває на лікуванні в стаціонарі, тести у лабораторії центру роблять безкоштовно, каже фельдшерка-лаборантка імунологічного відділу клініко-діагностичної лабораторії Ліля Бондар. Забезпечує нас Хмельницький перинатальний центр повністю. Вагітним, роділям і породілям антиген ми робимо безкоштовно. Також у нас є обстеження на імуноглобулін М і імуноглобулін G. Для мешканців міста, які приходять обстежитися, ми робимо це платно. Заступниця директора міського перинатального центру Ірина Королюк розповідає, оскільки обійдеться тестування на ковід у лабораторії, аби отримати результат, необхідний для виїзду за кордон. Люди, які виїжджають за кордон і країна вимагає ліцензійний QR-код, мають можливість нас обстежитись. Обстеження коштує 580 гривень, плюс 150 гривень коштує перевод, на якому є QR-код. Бланк є українською мовою, це є бланк, вже видає сама програма, плюс обстеження, плюс перевод, також видає програма англійською мовою. Тетяна Борошцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.